Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Краяни Витоки». Цього разу запрошуємо вас до прадавніх джерел народних традицій, знання яких зцілює, додає сили й снаги, зміцнює духовно, а також розширює горизонти нашої творчої уяви. Народна пісня, казка, народне мистецтво в цілому є відгуманом нашого далекого минулого. Одні пам'ятки відображають історичні події, звичаї слов'ян до християнської епохи. Інші, до прикладу, орнаменти ткацтва, гончарства, вишивки, писанок, зберегли символи світогляду ранніх землеробів, культура яких на нашій території сягає часів трипілля. Особливу цікавість викликає у нас давній одяг наших предків, а також вишивка. Витворами народного мистецтва, породженими гармонією ритму і кольору, є вишиваний рушник, сорочка чи хустинка. Як у природі виживало довершене, так і в народній культурі зберігалося і передавалося з покоління в покоління найкраще. До того ж, прикрашання речей у давнину було пов'язане з віруваннями людей, із замовляннями і заборонами. Тому і орнаменти вишивки набули усталеного характеру, а їх символи археологи знаходять на гончарних виробах сивої давнини. Але значення символів орнаменту було втрачене внаслідок його спрощення і деформації, що обумовлено змінами у способі життя людей. І вчені докладають чимало зусиль, щоб прочитати ці своєрідні письмена далекого минулого. Фонди Вінницьких обласних художнього та краєзнавчого музеїв, Державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, а також районних та сільських скарбниць старожитностей і приватні колекції мають чудові зразки давнього подільського одягу, взуття, вишивки, прикрас і головних уборів. Сьогодні ці, здавалося б, на перший погляд буденні і звичайні експонати є для нас невичерпним джерелом інформації про життя, побут, традиції і звичаї наших прабабусь і дідів-прадідів, а для допитливих і небайдужих – безцінним матеріалом для наукового дослідження. Такою патріотично налаштованою на вивчення подільських народних джерел родиною у Вінниці є сім'я відомих науковців – вченого, етнографа, краєзнавця-історика Віктора Косаківського та його дружини, вишивальниці, заслуженого майстра народної творчості Наталії Шпак. Виросли вони серед неповторної подільської природи. З дитинства увібрали в себе красу людських стосунків. Життя їхнє протікало у середовищі простих людей, народних умільців, багатих душею і щедро обдарованих талантами. А тому і повага до всього прадавнього, чистого, народного з часом переросла у фах, у зміст життя. Віктор Афанасійович впродовж багатьох літ здійснює археологічні та етнографічні експедиції у нашу подільську глибинку, досліджує побут земляків, збирає давній одяг, інші старожитності. Його головна мета – зробити науковий аналіз, надрукувати результати досліджень і віддати до музею, аби збагачувався спадок для нащадків. Можна мати колекцію, ніхто про неї не буде знати, крім колекціонера. У мене за мету – зібрати, показати і повернути, написати статтю, опублікувати десь. Одним із результатів багаторічних експедицій Віктора Афанасійовича є зібрана колекція одягу. Не тільки подільського, а й зі зразками з інших регіонів України. Як будь-яка колекція, вона збирається впродовж довгого часу, і музейні, і приватні колекції. Моя колекція збирається, можна сказати, вже років 45, напевно. Бо першим зразком це була сорочка мого діда, весільна, яку я шишколяром знайшов у скрині. Діда я не пам'ятаю, але він був року народження 1879-го, бабка 1882-го і сорочка весільна з підписом вишито букви, ім'я діда і частина прізвища вишита на тій сорочці. Тобто це було десь, можна сказати, у 70-х роках.
коли я виліз на горище і добрався до дідової скрині. Діда не було, дід помер в 64-му. Тобто із 70-х років до сьогодні я збираю, я їду в експедиції, в мене є друзі, знайомі, які знають, що мені потрібно. Віктор Афанасійович з великим задоволенням розповідає про давні експонати, які зберігаються в музейних та приватних колекціях області. Відзначає, що це унікальні, автентичні речі. Традиційним українським є одяг. Якщо вишита сорочка, то орнамент традиційний, автентичний є у нас геометричний. Орнамент, тобто він самий давніший, і техніки вишивальні, які він виконаний, вони давніші. Це переважно низь, це вирізування, це мережки, значить, це лишт або лічильна гладь, це качалочки, це техніки ті, які є саме характерними для нашого краю. Крім вишивки, це, наприклад, головні убори заміжніх жінок і дівочів. Вони сьогодні рідкість, про них майже ніхто не чув. Може, назви хтось чув, але як самих не бачили, вони в нас є. В нас є гарна колекція на виставці поясів різних, вони рідкісні. У нас унікальна, можна сказати, колекція поясного жіночого одягу, дівочого і жіночого одягу, бо їх то, наприклад, плакт всього на всю є 4 чи 5 на 2 музеї. Ну їх нема, бо вони 100 років назад вийшли з моди. Їх немає, вони були в 19 столітті широко побудували. У нас на 2 музеї тільки 2 запаски. Але в нас є більше обгорток, бо вони побутували ще навіть в 50-х, 60-х роках 20-го століття. Генетична пам'ять і вміння творити такі шедеври закладені в кожному з нас. Адже раніше наші предки всі володіли цими прадавніми навичками – ткати, вишивати, прясти. Всі народилися, по великому рахунку, в селі. Ми всі народилися. Коли студента пояснює, що він це село, в якому, велике село, в якому ходять трамваї, вони дивуються. Але якщо подивитися, самий приклад такий простий – садиба Коцюбинського. Дід купив землю у Вінничан, у Вінниці, і побудував хутір. Там були всі споруди, 3 десятини, оралося, сіялося, все там, все на все. 150 років назад трохи більше. То було поле під Липовецьким шляхом, там був хутір, і сьогодні тільки є хата і комора. Тобто це талант українського народу, який свідчить про те, що щоб бути красивим, не треба йти на базар. Щоб бути красивим, гарно одягнутим, треба мати руки і бажання. Кожний рік, десятиліття, все далі віддаляють нас від того незвичайного життя наших бабусь і прадідів, яке здебільшого творили вони власноруч. І усвідомлення втраченої назавжди патріархальної і неповторної епохи додає смутку. Хіба що ось ці музейні скарби і можуть, хоча й віддалено, нагадати наступним поколінням про життя їхніх предків. Кожна сорочка чи кожна вишивка на сорочці – це вишита доля. Їх немає двох однакових. Є подібні. Є подібні за вишивкою, за орнаментами, але, як пам'ятає Наталя, значить, вишивка – це текст. Ми дивимося колір, гарно, мальонок, але колір, його розуміли, чому таким кольором, а чому таким, що а малюнки – це знаки, символи, знаки обереги, які передавалися з покоління в покоління, і вони повинні були оберігати, допомагати, створювати майбутнє. Це, можна сказати, комп'ютерна програма на майбутнє. Переважно ці всі речі створені молодими дівчатами у віці 10-19 років. Вивчаючи збережену вишивану і ткану спадщину, не перестаємо захоплюватись майстерністю і мудрістю наших предків. Навіть в мене є одна сорочка, де такі тут сорочка, вона буденна, трохи вишита, але тут є такий карман, дірочка, годувати дитину. Вона не знімала її, вона розвела і все. Про це було годувати дитину, і тим, що вишивалася вона ось у 60-х роках. Бо жіночка, яка мені подарувала, це моя мама для мене вишивала, вона мого віку, їй трошки вже 50 років. Мама вишивала на домотканому полотні, тут лишила спеціально, бо це треба було дитину годувати. Тобто в кожній сорочці, хоча традиційно оцей розріз пазушний, якщо він там маленький, значить дівоча, якщо він такий великий, жіноча, бо треба дитину годувати, сорочку ж не знімали. Треба було, тобто на них дивитися і можна зразу приблизно визначити, до якого віку вона мала своє призначення. Як і в будь-якій справі, досягають вагомих результатів фанати,
у доброму розумінні цього слова, які живуть своєю професією. Ось і Віктор Косаківський дає нове життя старим, часто непотрібним речам, адже, як ніхто, розуміє їхню етнографічну і наукову цінність. У багатьох випадках ці речі, ті, у кого вони, наприклад, сьогодні вдома, там ніби потраплялися випадки, вони людям не потрібні дуже часто. Особливо це коли бабуся, яка вишивала, сама носила, вона цінує, вона покаже і все. А коли це залишилося внукам у спадщину, бабуся померла, не знаю, що робити. Я маю багато випадків, де після 40-го дня це все просто виймалося з скрині, воно з нагороди спалювалося. Воно нікому не потрібно. Другий варіант, коли щось там ще на щось похоже, ну, у мене в районі був варіант, жінка, яка читала псалтир, тільки віддавали ці сорочки. Вона їх носила, вона їх просто складала на купу. Потім, коли вона прийшла в інший світ, і я привіз краєзнавчий музей, там колекція 29 сорочок з одного населеного пункту. На конкретних прикладах унікального давнього одягу наш співрозмовник розповів про давні техніки вишивки. Отож, пропонуємо вам парад різних технік подільської вишивки у викладі Віктора Косаківського. Кільцівочка вишита технікою лиштва. Значить, у нас є техніка, яка називається зерновий вивід. Ось ці смужки біленько, полотно, вони ниточки розтягнуті. Значить, лиштва ось така в нас коса коричневим кольором. Дана вишиванка походить із Піщанського району, і цікава вона для нас тим, що переважна частина вишивки виконана металевою ниткою сухослідка. Вони були поширені, тобто це нитка, яка металева, вона зберігається в землі, і ми маємо вишивки сухозлітки ще з періоду Київської Русі в Україні. Значить, церковне шитво, воно виконане цією ниткою. Сухозлітка – це срібна або золота нитка. Їм вже 2500 років тим зразкам, які в Україні знайдено. Найдавнішою технікою вишивки в нас на Поділлі була техніка вишивки нись. Зразки 19-20 століття в нас вишиті червоним і чорним кольором. Є тільки червоним, як даний зразок, є чорним, є поєднання червоного і чорного. Тобто всі варіанти в нас є представлені на виставці. Ось один із тих зразків. Ця техніка вишивки народилася із ткацтва. Вона так само робиться по рядочку, як полотно. І так само техніка вишивка. Вона дуже приплітається з є в нас рушники ткані. Орнамент, навіть орнаменти похожі, по цьому вони перегукуються. І вона йде у нас, тобто всі старі зразки, навіть фрагменти вишивки 19 століття, які є в музейних колекціях, вони вишиті нись. Червоних менше. Але коли, наприклад, я записував у Томашпільському районі, чому чорним кольором вишивали, то і воно співпадає з іншими населеними пунктами на Україні. Чому чорний колір це сум. Нас кажуть, там земля, ще щось там. Насправді чорний колір це колір суму. Чому? Бо війни. Розглядаючи старі фотосвітлини, бачимо зосереджені обличчя наших подолянок-землячок, що ожили у 19-20 століттях. Багато хто з нас ще пам'ятає рідкісні сьогодні головні убори наших прабабусь – весільні дівочі віночки, яких, за підрахунками вчених, понад 70 видів збереглось. Сьогодні це музейні експонати. Найважливіший – це весільний віночок, він останній. Дівочі, що дівчина носила на голові. Потім його знімуть, і буде очіпок, намітка, хустка, і більше все життя жінка не мала права світити волосся. Наші бабусі і прабабусі запам'яталися нам як великі естетки. Прикраси у їхньому гардеробі були ознакою не тільки вишуканого смаку, а й визначали статус власниці коштовностей. Самим таким розкішним це є намисто. Коли дивимося на коралове намисто, яке називали його справжнє намисто, добре намисто, воно лікувало, в принципі, морські корали, намисто використовували в народній медицині. Так само, як і інший вид намисто, який називається баламути, про який ми з вами говорили, воно теж має природнє походження, природній мінерал, і він був в наших селах туди на південь, дуже багато Бершацький, Тростянецький, Гайсинський район, трошки Теплицький, трошки Чечерницький, такий куточок. І хоча, за словами наших бабусь, у дівчини було 300 хусток, тим часом, як у хлопця тільки одна шапка на голові, не можемо обійти увагою і чоловічий одяг. Це
громадянин Поділля, кінець 19 століття, значить сорочка до колін, тобто чоловічі сорочки в нас теж були довгі, не збереглися у буковинських і у цульських костюмах. У нас вони на старих фотографіях. Біла полотняна сорочка – це буденна, білі полотняні штани, там на ногах постоли, ноги в один внучку і обов'язково пояса. Майстриня з вишивки і знавець її таємничої мови, чарівна дружина Віктора Косаківського, пані Наталя, продовжила роздуми про роль чоловіка в українській родині. Щоб захистити свою родину, свою оселю, то потрібно було сильним бути, потрібно було таким напористим бути, господарем гарним, вміти все робити, тому що чим більше вміти, тим краще господарство, тому що все ж було, вироблялося в основному в домашніх умовах. Що обробляли землю, що майстрували там із лозини, із дерева, і будівництво, і до чого чоловік торкався. Чим більше він вмів, тим більше він міг забезпечити свою родину. А ось дівчина, майбутня берегиня і мати, з дитинства навчалася вмінню вести господарство, прикрашати домівку тканими і вишиваними виробами, звичайно ж, зробленими власноруч. В кожній родині дуже багато вишиванок ще і до цього часу зберігається, передається з покоління в покоління, і бабусі розповідають, як вони, будучи дівчатами, вишивали собі придане, вишивали оті сорочки. Перша сорочка мала бути вже в 9-10 років, тобто дівчина мала одягнути вишиту сорочку, тому що поки не було сорочки, то вважалася ще дитина і на колодку не приймали. А вже коли з'являлася сорочка, дівчина вважалася вже дорослою. Все в селянському побуті було продумано до найменших дрібниць. І вишиття дівчиною свого приданого також мало глибинний зміст. В ньому закладалась могутня енергетика позитиву, яка і допомагала в житті, оберігала від прикрощів. Спочатку вишивали першу сорочку після хусточок, тоді вишивали вже рушник. Рушник асоціювався з долею, з життєвою дорогою, тобто і малюнок відповідно підбирався і по кольоровій гамі, і по символах, то, що торкалося долі. Тому що сорочка більше асоціювалася з душою, тому то потрібно було себе привести до ладу, як кажуть, закласти туди найкращі побажання, а в переважній більшості орнаменти, які ми зустрічаємося, вони мають символічне значення родючості. Родючості, плодючості і продовження роду, оскільки жінка в родині мала народжувати діток, щоб рід був великий, щоб рід не переривався. І звертали увагу, щоб і матінка земля теж родила, тому що від цього залежав благоустрій і життя родини. Кожна майстриня знала, що таїнство вишивки звершується з любов'ю до оточуючих, з чистими помислами, з молитвою. І наступний етап – вибір орнаментів та знаків. Їхнє розташування на полотні в умілих руках сільських дівчат – це була лише справа техніки. Є такі, знаєте, складові тих орнаментальних мотивів, які мають певне своє значення, з яких складається той комплекс орнаментальний. Крапка – це насінина, це те, що все починається. Пряма лінія горизонтальна – це лінія горизонту, це земля, де розділяється підземне царство і верхній, теперішній світ і небесна сфера. Вертикальна лінія розділяла чоловіче, жіноче начало, минуле і майбутнє. Хвиляста лінія – це вода. Тобто, якщо вона горизонтальна – це земні води, якщо вона вертикальна – це небесні води. У хвилястій лінії ще ставилися крапинки, тобто це на великодніх сорочках або орнаменти, які символізували весну. Пані Наталі не раз доводилось допомагати людям через вишиття, відновлюючи цілісність порушеного орнаменту. Вона з подивом спостерігала, як доля замовників разюче змінювалася на краще. Замовниця принесла нам дуже старенький рушник. Попросила перешити, тому що були проблеми.
проблеми в родині, і вона каже якесь таке відчуття, що от якщо цей рушник перешити, от в житті поміняється все на краще. Я перешила, зробила все так, як було на рушникові, але змін якби не відбувалося. Але коли ми сфотографували той рушник здаля, там було дуже чітко виражено, там була гірка, як пірамідка, а на цій пірамідці вазон, який складався з двох гілок. Одна гілка вища, інша гілка нижча. І внизу, там де є з'єднання, ці дві гілки між собою були не з'єднані, там не вистачало одної клітиночки. І коли ту клітиночку довишивали у житті тієї жінки, зразу все помінялося у сімейних стосунках. Майстриня навчає бажаючих мистецтву вишиття, веде гурток з вишивки на станції юних натуралістів. А також, окрім практичних навичок, робить фундаментальний аналіз орнаментальної мови давніх знаків. Це сорочка-вишиванка із берегинями, які оберігають душу, які оберігають потомків, які оберігають і предків, тобто і минуле, і майбутнє. А це давня чоловіча сорочка, косоворотка, виконана чорною замковою низинкою. Тут теж плідна доля, знаки долі і також пошанування предків. Дитяча сорочечка, я її ще називаю орнамент безкінечної радості, тому що тут завиточки, він відкритий. Це просто допомагає дитині пізнати світ. Тому що для малих дітей до 7 років бажано не робити серйозних орнаментів, тим більше не дуже намагатися їх обрамлювати лініями. Це символ єднання у життєвій долі, тобто щоб доля була плідна, це рух, розвиток і єднання в просторі і часі. Те, що кажуть, щоб притягувалися обставини, події і люди. А ось це рукав жіночої сорочки з гілкою, де ми бачимо гілка донизу, це символізує предків, гілка доверху – потомків, і між ними отой ромбик вишитий вирізуванням, якби символ плідної долі, тобто зв'язок між поколіннями і те, що я наголошувала попередні. Розумів, що ось тут на верхушці, тут має бути брунячка, яка символізує той безперервний розвиток роду, і насінинка. Наталя Шпак особливу увагу звертає на вишиття весільного рушника, в якому з давніх давен наречена кодувала своє сімейне життя на щастя, на долю. Він має мати три смуги. Нижня смуга, яка символізує предків. Верхня смуга, яка символізує небесну сферу. І оця серединка, яка символізує теперішнє життя. Ось ці рибки, як я їх називаю, значки, це символ душі. І тут ми бачимо циклічність, тобто предки помирають, відходять по трибічний світ, і душі приходять для нового народження, для продовження роду. І доля, плідна, рід, єдність роду. І ось тут ось цей значок з ріжками – це єднання двох начал, чоловічого і жіночого, для продовження роду, закликання душ із роду для нового втілення, для нового народження. Тобто те, що потрібно на рушникові. Єднання чоловічого і жіночого начала для продовження роду, для єдності, підтримки взаємозв'язку з родом і плідного життя. Мистецтво вишиття супроводжувало наших пращурів з глибини століть. Віктор Косаківський, як археолог і вчений, наводить беззаперечні факти використання тисячі років тому різних технік вишивки. Коли ми говоримо про історію вишивки на території України, то ми маємо археологічні знахідки, які підтверджують про те, що їй вже понад 2000 років. Ну і з розкопок у Криму, де знайдено жіноче поховання, реконструкція жінки, одягу, який була одягнута, в тому числі знайдено фрагменти золототканої нитки, яка перешивалася на одяг технікою прикріп. Така техніка відома в етнографії сьогодні, коли ця золота нитка просто пришивалася іншою ниткою, створюючи певний орнамент на такому зв'язку. Крім того, були знайдені фрагменти тканин,
із цього костюма, на якому нашивалися, вони вовняні. Значить, вони були пофарбовані в такий пурпурний колір, тому реконструкція така, тобто це не уявно, а за тими знахідками, які були знайдені під час археологічних розкопок. Ми маємо також зразки вишивки періоду Київської Русі. Але це церковна вишивка, вона теж вишита металевою ниткою, яка в етнографії називається нитка сухозлітка, золота або срібна нитка. Ось оці зразки в Софійському соборі зберігаються. У нас є 16 століття зразки вишивок з Львова, які вишиті теж ниткою сухозліткою. Тобто ми маємо зразки, які, ну їх небагато, але достатньо для того, щоб говорити, що вишивка була поширена у різних верств населення. І не тільки в селян, міщан, заможних людей, а й в там, церковним дуже багато вишивці, вона має такі свої особливості. Дуже цікавою є зразки вишивки, які зберігаються в Чернігівському музеї, навіть книжка, альбом «Вишивка козацької старшини». І тут я дивився рушник, натальний, це 18 століття. Знати і цінувати наше минуле, багатовікові надбання наших дідів-прадідів і шляхетно, і необхідно. Адже це наші крила, без яких ми не зможемо поважати себе, ми не зможемо літати, а значить і жити. А тому ми маємо єдиний вихід, до того ж надзвичайно приємний, досліджувати і примножувати разом із чудовою родиною подвижників косаківських безцінні скарби наших предків. На цьому ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі. Нехай вам щастить. На все добре.